Я служу в Збройних силах України з 2018 року. Це вже можна рахувати вже як третя ротація. Тобто до цього був на двох ротаціях, на Луганському напрямку, на Донецькому напрямку. От, і вже коли Збройні сили Російської Федерації зробили на нас наступ, то вже зразу, як то кажуть, саме перший пішов у бій. 8 березня ми здійснили наступ на село Гусарівка. Десь приблизно на їх було там один або два БТГР противника. Так, і під час бою був поранений. Як? Та виходить так, що виїхав ворожий танк, здійснив вистріл в нашу БМП. І мене, ну, у мене було вогневе, ну, осколкове вогневе пальне поранення таке у праве плече. Угу. Ну, підлатали? Да, трохи підлатали, місяць у лікарні, місяць реабілітації, все. Все нормально, як новенький. А які далі плани? Треба що, захищати нашу державу, нашу незалежність. Треба відбивати цих орків. Все, треба їх відтісняти до їхньої країни. Ситуація така, що вона як згідно розкладу, да? Буває з вечора, буває до самого ранку, просто беруть та і насипають з артилерії, з танків, зі всього підряд. Там 152 міліметри працює, 120-ки. Ну і танчики в них частенько виїжджає, БМП тройки також. Так, ворожа БМП підбита, може і ціла, ще не знали, не дивилися. Хотіли забрати, ну, не підпускають. Ага. Починає зразу обстрілювати нас. Що роблять? З чого обстрілювали? Обстрілювали вони останній раз з БМП-2, з 30-ки, і насипали тоді арту теж. Тобто були спроби туди прорватися, подивитися, що і як. На матеріали забрати, як-ніяк. Чого не вистачає, того не вистачає. Ну, я ж кажу, вони зразу, чи у них там секрет стоїть, чи хер його знає. І не підпускають і все. Тому і поки там стоїть. Може колись і заберемо. Ну, хвостовик з 45-го року. А чого ви зрозуміли, як це ви зрозуміли, що 45-го року? То, що він весь ржавий, ну, давнічко. Тут багато компонірів, окопів старих поставалось. Це наш душ. Це душ. А як ви знайшли? А ми посадку, ну, там, прочесували, щоб не було розтяжок, нічого, і от це його обнаружили тут. А він... Не знаю, яка бригада. А жаль, усе паравтанк не перекрашивали его нифига. И поехали к ним. Там стоит группа пехоты, и все такие, ха-ха, довольны, довольны. Танк с 15 метров, одним попаданием сразу минус человек 20. Пам... Як тобі с позывным «Изюм» захищати нині «Изюм»? Нормально, тоже орят, что «Изюм» пойдет завоевывать «Изюм». Я позывной с детства, с садика. Через прізвище? Да, через фамилию. Яка? Ізюмцев. То куди прилетіло? 9 мая, где-то часов 10 минут. Ага. Вот 30 метров и в хаті була. Вона не сработала. Вон, дивись, там где-то метр туди. Це не касетно. Так глянь, новенькі пружини, все. Не хватило топлива. ЕГВ-307. Сергій зовуть. І ви тут поруч живете? Ну так. Да. А чого не переселяєтеся? Не зрозумів. Чого не евакуйовуєтеся? Нахуй. А так вона спокійненько все лежить. Сплав дуже дорогий. Тут титан, хромідь, ванадій і 25% серебра. А ви звідки знаєте? Google в помощь.